Чекаємо на бок. Так. Ми в хімічній лабораторії, і у нас є вогнегаз вуглекислотний. І тож у нас є це запобіжник, і ми його зараз забираємо. Так. О, він такий, що його не загубиш. А, не на мене. Камера починає горіти. О, Боже! От і все. Капець з нашим дослідом. Він должен зупинитися багато разів. Походу він нас на один раз. Боже, викидаю через вікно. Слава Богу, що на відео тільки ти. Я боюся. Там якраз інспектор сьогодні ходив по охоронній праці. Вона б не зацінила. Господи. Боже, він зупинився. Там вже нема нічого. Є. І так, ви бачили нормальну роботу вогнегасника. Thank you.